Україна, вона знаходиться сьогодні в ситуації війни, проти нас веде війну Росія, вона окупувала частину наших територій. І, власне, Степан Бандера – це один з символічних постатей української історії, який боровся за незалежність України, боровся проти Росії, проти російського імперіалізму, за створення незалежної української держави. За це його і його сподвижників Московія знищувала, як, власне, і вбила Степана Бандеру в 59-му році в Мюнхені, коли він там був на еміграції. І зараз ми згадуємо цю фігуру як актуальну фігуру для сьогоднішньої України, тому що у нас, по суті, той самий ворог, у нас та сама війна, і ми так само боремося під тими самими гаслами, які в свій час висував Бандера. Сьогодні день народження Степана Андрійовича Бандери, який є символом боротьби за українську націю, за українську державність та незалежність. І ми сьогодні вшановуємо його пам'ять і влаштовуємо смолоскипну ходу в його честь. Для того, аби Україна стала з колін і справді, а вона проливається заради великої української держави. І це ще нікому, а хто борець, той забуває світ. Не кошемо.